приходиться з двох неприємних предметів вибрати той, який буде більш прийнятний. Однозначно для мене, як для українського націоналіста-патріота, віддати свій голос за людину, яка зневажає Україну, порівнює Україну з проституткою, називає Томос Термосом, автокефалію, автофекалію і дозволяє собі інші подібні речі, для мене неприпустимо. В Лондоні, ви знаєте, там теж голосували українці, так? В Лондоні мене велика група друзів, ну десь декілька десятків людей, дуже-дуже близьких друзів, з якими я декілька десятків років дружу. І ці мої друзі були зорганізували такий якби штабик, і вони пройшлися по українській церкві за тиждень до виборів. І кожній людині дали листівку про мене, і розказали про мене, і розраховували щонайменше на декілька десятків голосів. Отже, основний з них, мій друг, проголосував 3325-й, ще не останній. А коли озвучили результати, виявилось, що в Лондоні проголосували тільки 1000 людей, українців, і з них тільки один голос за мене.